Момент потрапляння ракети у торговельно-розважальний центр у Кременчуці зафіксували камери відеоспостереження, встановлені неподалік. На кадрах видно, удар був таким сильним, що за півкілометра від місця вибуху люди падали, хтось стрибав у воду. А ось якою саме ракетою росіяни атакували будівлю. Її довжина – 12 метрів. Після удару по торговельно-розважальному центру у Кременчуці росіяни традиційно стали вкидати у ЗМІ численні фейки. Мовляв, поруч із ТРЦ – завод, де Збройні сили України нібито зберігали боєприпаси. Вони здетонували, і сталася пожежа у торговельному центрі. Аналітики міжнародних видань детально проаналізували карту місцевості та відео з камер спостереження. Висновки вщент руйнують усі міфи російської пропаганди. На заднім. Мужчина з ребенком убегают, прячутся за деревом. Видна вспышка от взрыва. Эти кадры сняты отсюда. Вот это место на карте. И если присмотреться к видео с самого начала, то вдалеке виден густой черный дым. Это и есть место попадания первой ракеты. Если еще раз взглянуть на карту, то ровно в этом направлении находится как раз торговый центр «Амстор». То есть первый удар был именно по «Амстору», а второй – по территории завода. Тим часом на місці трагедії у Кременчуці рятувальники досі розбирають завали. Весь день працювали в умовах 30-градусної спеки. Втім, звітують, що обстежили вже понад три чверті площі ТРЦ. Офіційні дані щодо загиблих за добу майже не змінилися. Знайдено тіла 18 людей. Насправді ж, жертв трагедії, вочевидь, більше. Будівля знищена фактично повністю і... Люди дуже сильно обгоріли, і навіть важко виявити загиблих, тому що знаходимо, як і завжди, навіть рештки людей. Проводиться опитування людей, проводиться всебічний збір інформації, і вже після чого відповідно на СПОЛ оприлюднює дані щодо безвісти зниклих. Психологи на місці трагедії допомагають родичам, які не можуть знайти близьких. Людмила до останнього вірить, її донька жива. Я не знаю, що з моєю дочкою. В списках живих нема. І ми їздили в морг. Там ще взяли ДНК, ну, сказали, неізвісно. Ще не знаю. Не знаю, нічого не знаю. Дитина там робила, вона була там. Взрив був, ой, сирена прозвучала, був взрив, я зразу їй подзвонила на мобільний. Гудки йшли, вона не відповідала. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій також звітують, що під час підготовки до демонтажу залізобетонних плит стався зсув. Травми отримали двоє рятувальників, наразі вони в лікарні. У ДСНС укотре наголошують, жертв у Кременчуцькій трагедії могло бути менше, якби відвідувачі та працівники центру не проігнорували сигнал повітряної тривоги. Ми зараз живемо в такий час, коли ми маємо чітко усвідомлювати загрозу і небезпеку з боку Російської Федерації. Поступила сигнал тривога, всі мають покинути приміщення. Після трагедії у Кременчуці торговельно-розважальні центри Києва керівництво вирішило зачиняти на вхід під час повітряної тривоги. А на сайті президента України з'явилася петиція побудувати на місці зруйнованого центру меморіал загиблим. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».